Загальноосвітня школа, 6-й Б-клас. Йде урок історії. Вчитель пояснює матеріал українською. Діти, сьогодні ми з вами на вступному уроці познайомимося з таким предметом, як історія. Втім, підручники на партах російською мовою. Щоправда, не відкриті, адже перед початком уроку вчитель роздав по одному україномовному посібнику на парту. Існують такі проблеми, що не вистачає українських книг. Ми з цією проблемою виходимо. Є на кожну парту по одному підручнику. Діти використовують інтернет-засоби. Навчальний матеріал, який учні прослухали на уроках українською, вдома доводиться закріплювати по підручниках російською мовою. Отвечаємо на русском. Почему на русском? Ну, потому что мы рассказываем, потому что у нас книжки на русском языке. Як виявилося, такі проблеми не лише з підручниками історії, але й фізики, математики. Не вистачає книг і в третіх та четвертих класах. Батькам доводиться докуповувати їх за власні кошти. Нестачу підручників директор закладу з регіональною політикою не пов'язує. Це зв'язано з тим, що на сьогоднішній день у нас, наприклад, в школі увеличилось кількість дітей. Тобто, відповідно, немножечко йде нехватка учебників. Склавши руки, у школі не сидять. Проблему поступово вирішують. До бібліотеки вже надійшли нові посібники. Деякі взяли у борг в інших школах. Ці учебники ми беремо, одолжуємо на учебний рік в інших школах, тому що у нас немає, не вистачає. Ми одолжуємо. Всі школи з удовольствием діляться, тому що дітям треба. Це перший рік така проблема? Вона іспокон віку, тому що наша школа позже всіх почала переходити на український язик обучення. У міськво говорять, найближчим часом проблему нестачі підручників намагатимуться вирішити. Слідує відмітити, що кожен державний стандарт передбачає зміну учебників. Тобто це відбувається десь раз в 10 років. Учебники після 5-літнього використання допечатуються. В цей період не відбувалося. Крім того, 2005-2006 рік активного переходу на український язик обучення. Тому ми відчуваємо такий дефіцит учебників. Вместе з тим проблема вирішуема, ми її знаємо і вирішуємо. От вже зараз прийшла партія 180 учебників, в частності на вторую школу. І я думаю, що до кінця місяця, а може бути навіть раніше, проблема буде вирішена в повному об'ємі. А поки педагогам доводиться працювати з електронними варіантами посібників та носити на уроки хоча б по одному підручнику на парту, проте надрукованому рідною мовою.